Якщо говорити про рівень дітей, то наші знаходяться на високому рівні, завдяки тому, що в нас в Україні проходить багато змагань. Ми не побачили там якихось складностей. Тут же тільки питання досвіду і, мабуть, трішки психології, тобто наскільки психологічно спортсмен готовий. А так, в загально, у них гарний високий рівень, нам сподобалося, ми обов'язково будемо туди їхати.